Вітання всім прихильникам спорту. В ефірі програма «На пульсі спорту». Традиційно цій порі говоримо про досягнення, результати наших атлетів та загалом про проблематику та на тематику різноманітних видів спорту. Топ-темою цього тижня і наступного тижня є футбол. Говоримо про Черкаський Дніпро. Команда вже фактично фінішує в осінній частині чемпіонату. Залишилось зіграти один матч. Найскладніший і водночас найцікавіший, напевно, найважливіший матч проти Кіровоградської «Зірки». Це один із лідерів чемпіонату. І про це бачення цього матчу, бачення турнірних перспектив на другу частину чемпіонату говоримо із генеральним директором футбольного клубу «Черкаський Дніпро» та віце-президентом Федерації футболу України Володимиром Лашковим. Я вітаю вас, Володимир Григорович, в нашій студії. Спасибі. І відразу перше питання. Оцініть, будь ласка, виступи команди у цьому сезоні. Ось перше коло вже завершено і завершується практично вся осіння частина. Залишився один матч. Перш за все, хотів би сказати, що напередодні сезону команда провела серйозну підготовчу роботу. Було три підготовчі тренувальні збори. Ми готувалися до виступів у першій лізі. Розуміли, що це вже не друга ліга, що на щабель вище, що команди зовсім іншого рівня, вищого рівня. Тому навіть пішли на такий крок, коли був лютий місяць, і командам не було де тренуватися. Ми у Черкасах, пам'ятаєте, організували турнір «Зоря Кап» називався. Ми запросили за рахунок футбольного клубу «Черкаський Дніпро» 4 команди майстрів у Черкаси. Це команда «Миколаїв», «Буковина» «Чернівці», команда «Арсенал» «Київщина» і команда «Черкаський Дніпро». От ці 4 команди були в одній групі в цьому турнірі. А інша група – це були аматорські команди, які приймали участь у першості своїх областей – Кіровоградська, Київська область, Черкаська. І провели такий турнір. Розміщували за наш рахунок, харчували. Грали у Білозір'ї на штучному полі. Це дало можливість передивитися цілу групу гравців і підписати угоди. Таким чином склад Черкаського Дніпра десь підібрали тих виконавців, які можна було підібрати на той час. Ми не підсилювалися сильно зірками. Старалися ставку робити на вихованців черкаського футболу і повернули до Черкас. Ви знаєте, Гонщика ми повернули в тому сезоні. В цьому сезоні Руслана Качура, який перейшов до нас з Геліоса. Хороше підсилення у нас відбулося за рахунок Дмитра Степського, який зараз кращий бомбардир чемпіонату першої лізі в цілому і в команді. От таким чином. Завдання ставили ми не дуже високе, не вище 10-го місця, чи бути в десятці по підсумкам чемпіонату України 2015-2016. Але напередодні чемпіонату провели серйозну розмову з гравцями команди, підписали угоду між керівництвом клубу, командою, тренерським складом, підписали цю угоду капітан команди, головний тренер, керівництво клубу, визначили умови, як ми будемо матеріальне заохочення виплачувати за кожну перемогу, нічиї – ні, поразки, звичайно, ні. І визначили той графік набору очок, який міг би бути. Спочатку хлопцям це було важко. Тому, може, на початку чемпіонату у нас так були дома перемога, на виїзд трошки нервують, програємо 0-1 і втрачали багато очок на виїзді, гра була нестабільною. Але в зв'язку з тим, що дуже рівні команди зібралися в першій лізі, за рахунок того, що всі один в одному відбирають очки, оце йде така напружена боротьба у верхній частині турнірної таблиці. І це дає нам змогу триматися, тому що ми домашні матчі всі виграли. Ми вдома не втратили ні одного очка. Це взагалі для Черкаського Дніпра вперше такий сезон, що ми не втратили ні одного очка в домашніх матчах.
Від дебютантів завжди мало що очікують. Налаштовуються на цю команду як на прохідну, от старожили першої ліги. От від Черкаського Дніпра також не дуже, ну, мало хто що очікував, а команда з першого туру почала більш-менш певно виступати. Ось ви в першу чергу, чи очікували такого виступу від команди? Як вважаєте, за рахунок чого вдалося досягнути цього, що команда серед чільних місць протягом більшої частини чемпіонату? За рахунок, звичайно, роботи в колективі, перш за все, за рахунок учбового тренувального процесу, за рахунок того, що в колективі, в принципі, нормальна робоча обстановка. Ми не обдурюємо гравців, гравці не обдурюють нас. Ми підписали угоду, як я вже казав, на початку сезону, що в кожному матчі команда буде боротися за кожне очко, кожний гол, кожну перемогу. Навіть за кожне очко, кожний гол, навіть якщо цей матч програється. І такий настрій сьогодні існує в колективі. Це дуже добре. Я вважаю, що головний тренер команди Столовицький теж на своєму місці, його емоції під час матчу, те, що він робить, то теж вони не залишають гравців без... не залишають без уваги під час матчу. І під час матчу він весь час в роботі, як то кажуть, весь час коригує, надає цінні поради. Так що у нас робоча, хороша атмосфера. Володимиру Григоровичу, ось вас знають як людину, яка відвідує практично більшу частину матчів Черкаського Дніпра. До цього була, пам'ятаю, команда «Зоря Білозіра», ви також на всі матчі їздили. І ось хочу, і говорили ви про те, що окрім турнірних завдань, окрім завдань у кожному матчі, результату, для вас важливо, щоб команда демонструвала якісну гру, щоб ходили вболівальники. Ось хочу запитати у вас в першу чергу як вболівальника. От наскільки задоволені виступами власне команди, власне гри? Подобається вам гра Черкаського Дніпра? Ну, не у всіх матчах, але подобається. Особливо от хочу пригадати такий матч, який черкащани не бачили, але, може, по інтернету бачили. Матч з командою «Динамо-2» Київ, який відбувся в Києві, коли команда в першому таймі програвала 0-2. Тоді зібралася з силами, проявила таку мужність, я б сказав, дуже добре хлопці відіграли, в результаті зіграли 2-2. І в цьому матчі я побачив, що ця команда може навіть грати не в першій лізі, а може піднятися вище, до прем'єр-ліги. Ось зачепили ви цю тему. Про завдання хочу ще запитати. Перед сезоном ви казали, що було завдання посісти місце в десятці. Команда відразу це завдання перевиконувала і посідала значно вищі місця, посідає значно вищі місця. Скажіть, протягом сезону наскільки завдання коригується і зараз вже можна говорити про амбітніші плани команди? Ви знаєте, ми можемо говорити про амбітніші плани команди, але питання є до Черкаської громади, до Черкаської області. Чи готова Черкащина, щоб в Черкасах була команда прем'єр-ліги? Це питання. Я бачу, що, мабуть, поки що Черкащина не готова. Тому що на стадіоні ми бачимо, при тому, що команда займає одне з кращих перших місць, лідирує в першій лізі, ми на стадіоні бачимо під час кожного матчу не більше 3 тисяч глядачів. І ми вже підлаштовуємося. І на 17 годин матчі починалися, і на 18. І безкоштовно. І квиток 15 гривень, і квиток 5 гривень. І зараз почали проводити матчі о 2 годині дня. Враховуючи, що людина вдома пообідала, то може піти на футбол, провітритися і поболіти за команду. Але цього не відбувається, на жаль. Тому матч з «Зіркою» буде нам слугувати і для відповіді на це питання. Ми його проведемо під гаслом, чи потрібна команда прем'єр-ліги місту Черкаси. І от якщо болівники заповнять 10 300 місць в цей день, підтримають команду, то вони скажуть, так, потрібно. А якщо вони не прийдуть знову на матч, то вони скажуть вже цим неприходом ні. Ми плануємо там провести відповідне опитування прямо під час матчу і хочемо запитати. Якщо ні, то ні, то будемо знову опускатися в другу лігу і там щось робити або займатися аматорським футболом. У нас є команда «Зоря Черкаський Дніпро-2». Ми з цією метою, щоб досягти кращого результату в Черкасах і розвивати команду. Якщо ви пам'ятаєте, 15 листопада прошлого року провели спільні збори громадських організацій «Зоря Білозір'я», «Черкаський Дніпро».
в театрі проводили збори. Чому? Тому що «Зоря Білозір'я» – це була краща команда Черкаської області. Вона чотириразовий чемпіон останніх років області, трьохразовий володар кубку. У «Білозір'ї» є відповідна база, стадіон. Зараз будується навчально-тренувальний комплекс дитячої спортивної школи з гуртожитком для вихованців. Там, можливо, буде збирати дітей з усієї області. Вони там можуть жити, харчуватися і тренуватися. Навчально-тренувальний комплекс зі спортивним залом. Рядом школа знаходиться, перша білозірська. Є стадіон, штучне поле і з природним покриттям. Тобто все зроблено для того, щоб можна було закрити навчально-тренувальний цикл і готувати резерв команди майстрів Черкаського Дніпра. Тому ми об'єднали, у нас така можливість була організаційна, об'єднали ці два клуби в одне ціле. Тобто сконцентрували матеріальні, фінансові, організаційні ресурси під прапором Черкаського Дніпра. І це вже дає свої результати. Ось, знову ж таки, про результати. Про прем'єр-лігові перспективи. Команда ось своїм результатом, ви сказали, що вона вже змушує думати про прем'єр-лігу, а ось стосовно вболівальників, це для вас важливе питання. От скажіть, що от потрібно зробити для того, щоб команда грала в прем'єр-лігу в перспективі року, два, три? Матеріально-технічна база, ви сказали, так? Ось розвиток юнацького футболу. От що потрібно, які, можливо, почергові кроки для цього? Для того, щоб команда грала в прем'єр-лізі і трималася там, мабуть, опікуватися командою повинні не тільки там дві особи чи три, а повинні допомагати в цьому підприємства різних форм власності, бізнес черкаський, фермери, влада міська, обласна. От коли я прийняв футбольний клуб 8 листопада 2013 року, у власності футбольного клубу не було навіть цвяха у власності. Ви розумієте, що таке футбольний клуб без стола, без телефону, без... І це команда майстрів була, яка грала у другій лізі. Оце два роки пішло на те, щоб хоч щось трошки створити. Базу. Але цієї бази недостатньо ще в Черкасах для того, щоб команда прем'єр-ліги була і могла готуватися. Нам потрібно ставити питання сьогодні, і ми його будемо ставити перед міською радою і обласною радою, про будівництво на черкаській землі у місті Черкаси навчально-тренувальної бази команди майстрів Черкаський Дніпро, де могла бути учбово-тренувальний корпус, відновлювальний корпус, 5-6 футбольних полів, щоб жити там можна було, готуватися. Наша команда без своєї домівки. Ми зараз орендуємо постійно готель «Нива» і таким чином намагаємося утримувати і створювати умови для футболістів, деякі з них із сім'ями, не черкащани, звичайно. Але отак працюємо, в таких, я б сказав, важких умовах працюємо. Тому треба створювати інфраструктуру футбольного клубу. А це не один рік, звичайно, це 1, 2, 3 роки. Якщо ще немає підтримки вболівальників на матчах, ну це справа навіть не в тому, що людина прийде там квиток купить на матч, тому що ці там 50-60 тисяч гривень, якщо 10 тисяч болівальників і 15 гривень квиток, то це 15 тисяч гривень, все, по-моєму, так, да? От. Тоді вони не вирішують питання фінансування. Це зовсім інші фінансові потоки, що стосуються фінансування команди. Це контракт з банком «Михайлівський», контракт з компанією «Ельдорадо», контракт з Новокаховським річковим портом і контракт іще з деякими нечеркаськими підприємствами. Нечеркаськими, я хочу підкреслити. Фінансування за рахунок мого особистого бізнесу, торгова марка «Імперія Яхт». Оце відбувається фінансування. Ось питання вболівальників гостро постає для вас. Проте, попри ось не зовсім втішні результати з огляду вболівальницьких результатів, що не дуже відвідують матчі, проте Черкаський Дніпро один із лідерів у першій лізі по відвідуваності. З огляду на це, проте це вас не зовсім задовольняє. Ви хочете, щоб клуб був зірцевим для першої ліги, був одним із кращих в цьому компоненті. Не одним із кращих, а кращим, я наскільки розумію. Є таке бажання, і в мене, на жаль, такий характер дуже вредний. Я люблю перемагати і люблю
якісно працювати, якісно. Я в Федерації футболу України, віце-президент Федерації футболу, 12 років попрацював з Григорієм Суркісом, коли він був президентом, а з цією людиною погано працювати неможливо, так? А взагалі, це вже Федерації футболу України, я працюю з 1994 року, тобто 21 рік. Є досвід, є приклади, ми бачили європейські клуби, знаємо українські клуби краще. Тому хочеться, ну знаєте, у болоті не хочеться нічого робити. Ну і, напевно, хочеться привити ось цю культуру вболівання європейську, напевно, є звичайно. Досі так, що в англійській прем'єр-ліги в перших, третіх дивізіонах Англії забиваються повні стадіони на 15-20 тисяч, так, ходять на, звичайно. Не на перший дивізіон. Звичайно. А ви от бачите, що молодіжна збірна команда України почала грати в Черкасах в матчі Чемпіонату Європи. Це теж заслуга Черкаського Дніпра. Тому що ми виходимо з пропозиціями до Федерації футболу України. Федерація футболу України дає відповідну заявку в УЄФА. І Черкаси визначаються місцем проведення кваліфікаційних матчів Чемпіонату Європи серед молодіжних команд U21. Ми в цьому році зіграли один матч з Ісландією, а в слідуючому році в Черкасах відбудеться ще 4 матчі. Це Шотландія, Україна, це Шотландія, це Північна Ірландія, це Франція і це Македонія. Всі 4 матчі будуть у Черкасах. Правда, молодіжна збірна грає не дуже вдало в цьому турнірі. Зараз ось у неї складний дуже виїзд до Шотландії, Північної Ірландії. Все буде залежати від того, як вони там зіграють. Чи залишиться перспектива ще боротися за вихід до Чемпіонат Європи, який відбувся в Нідерландах, в Чехії, пробачте. Ще незабаром залишається один матч у Черкаського Дніпра, далі тривала пауза у першій лізі, команди поновлять свої виступи аж у березні. Хочу вас запитати, які плани, можливо, вже говорили з тренерським штабом, які плани команди на міжсезоння в тренувальному плані? Зазвичай Черкаський Дніпро відвідує закордонні збори, наскільки я розумію. Так, да, у нас був кіпер зразу в тому сезоні, коли я прийняв, це в листопаді 2013 року, тобто січень 2014 були на Кіпрі. І, як бачите, кіпер не сприяв тому, щоб команда добре грала. Тоді друга ліга, пройшли без особливих перспектив. Навіть тренера хорошого запросили, Юрія Бакалова, але не склалося, як то кажуть. Прийшлося його замінити вже після першого матчу наступного сезону. Перед цим сезоном ми були в Туреччині. Дуже якісні збори провели. Був хороший готель, хороші футбольні поля, хороші суперники. Туреччина більш фартовою стала. Тому ми обговорили вже з Ігорем Михайловичем, він готує зараз пропозицію. От після матчу з Геліосом ми сядемо і складемо етапи підготовки. Там перший етап, другий етап, третій етап. І, звичайно, будемо говорити і про закордонний збір, він вже так припущення свої мені казав, але поки що ми не затвердили цю програму. Ну, затвердимо з урахуванням думки вболівальників, що вони скажуть нам 21 числа. Якщо ми будемо готуватися, щоб стати першою чи другою командою першої ліги по результатам сезону 2015-2016 і перейти в прем'єр-лігу, а в цьому році буде можливість така, як ніколи, тому що Федерація футболу України зараз розглядає питання, які ж команди можуть поповнити прем'єр-лігу. І там може так статися, що буде змінений регламент, і буде 4 команди першої ліги переходити в прем'єр-лігу. Це будуть переходити навіть не ті команди, які займуть перше-друге місце, а 4, які зможуть потягнути фінансовий вантаж, фінансування команди і не зійдуть з дистанції під час чемпіонату. І, звичайно, будуть заховуватися результати. Тому у нас є всі шанси в слідуючому сезоні, 16-17, побачити Черкаський Дніпро в прем'єр-лізі, а це значить побачити матчі за участю Київського «Динамо», «Шахтаря», «Карпат» і всіх команд прем'єр-ліги. Тому, черкащани, давайте на футбол в колону в суботу і кажіть, так чи ні, ми хочемо послухати, потрібна команда Черкасам і Черкаській області в прем'єр-лізі чи ні, так чи ні. Всього одна відповідь на два питання. Так чи ні?
Я думаю, питання тоді із вболівальницькою культурою відпаде само по собі, оскільки на Шахтар, на такі клуби в Черкасах ходять. Хотілося б, щоб ходили і на інші команди. Ось хочу запитати вас про селекційну роботу. Наскільки, ну, от я знаю Черкаський Дніпро як команду, яка достатньо проводить впевнену селекційну політику. Ось в це міжсезоння була придбання були виключно такі точкові. Прийшов Денис Кепський, який став одразу одним із лідерів команди, лідером атаки команди, одним із кращих гравців взагалі першої ліги. Є Леван Кошадзе, який нарешті з командою... Вихованець Білозірської Зорі. Так, виходить добре з лави запасних, глядачі його дуже палко підтримують. Ось хочу запитати, чи очікуєте ви якесь кадрове підсилення взимку? Отже, якщо забігти назад, наприклад, минулого сезону взимку, велика кількість гравців тоді поповнила Черкаський Дніпро. Працює. Як проходить взагалі селекційна робота? Що можна очікувати? Яких новачків в Черкаському Дніпрі? Ну, селекційну роботу краще всього починати з дитячих спортивних шкіл і готувати власні резерви. Тому я вважаю, що у нас вже створена піраміда відповідна. Ось дивіться, у Черкасах і Черкаській області є декілька десятків дитячих спортивних шкіл, які мають відділення футболу. Оце ми туди ще не добралися ще, до цих шкіл. Тому що вони фінансуються за рахунок бюджету міста Черкаси і Черкаського обласного бюджету. Але ж віддача від поповнення від цих дитячих спортивних шкіл Черкаської області і міста Черкаси в команду прямого поповнення немає. Ми швидше бачимо наших вихованців у інших командах, які йдуть туди в інші команди, тому що тренери там роблять свою трансферну політику, трошки грошей для себе заробляють. Виховують гравців за рахунок бюджету, а гроші заробляють собі в карман. Отут треба навести порядок. І ми надіємося тут на підтримку міської влади і обласної влади. І будемо з цим працювати надалі, щоб зв'язок був команди Черкаського Дніпра футбольного клубу, тренерів з дитячими спортивними школами, щоб ми спільно працювали над цими питаннями. Тому що, як я кажу, з бюджету фінансуються, а листи пишуть футбольний клуб, автобус дайте, профінансуйте поїздку на першість України, на турнір якийсь, чи ще на щось і так далі. Робота зі школами і з юними футболістами в дитячих спортивних школах. Оце пласт. Дитяча спортивна школа в Білозір'ї, Черкаський Дніпро-Зоря називається. І ця дитяча спортивна школа, яка буде реорганізована в Білозірську сільську академію футболу Черкаського району Черкаської області, це теж вона належить Черкаському Дніпру. Далі ми маємо команду «Зоря Черкаський Дніпро-2», аматорська команда, яка є резервним складом Черкаського Дніпра, приймала участь у цьому році в першості Черкаської області вища ліга, зайняли п'яте місце, але мова нам не в місті. Старший тренер цієї команди Олександр Кирилюк, відомий фахівець в Черкасах, тренував команду Славутич. І оце резервний склад. В цьому році там більше 30 гравців пройшло через руки, будемо говорити так, і очі Олександра Кирилюка, і грали за цю команду «Зоря Черкаський Дніпро-2». Треба далі розвивати цю пірамідку і будувати свою дитячу спортивну школу в Черкаському Дніпрі, щоб вона функціонувала і працювала. А для цього, звичайно, потрібно збудувати в Черкасах навчально-тренувальний комплекс команди майстрів Черкаський Дніпро, який би був зі своїми футбольними полями, там 5-6 футбольних полів, учбовий корпус, відновлювальний корпус, щоб це була база. Ми зараз займаємося пошуком землі в місті Черкаси, працюємо з інвесторами, хто міг би з футбольним клубом відпрацювати такий проєкт. І в нас вже є багато напрацювань, але треба відповідь, чи потрібна команда майстрів Черкаський Дніпро в прем'єр-лізі. Самим черкащанам вона потрібна чи ні? Ну, я розумію, кінцева мета, щоб, власне, черкаські футболісти грали в Черкаському Дніпрі. Отже, і повернемося до виступів команди. Залишається цей один матч проти Кіровоградської «Зірки». Це останній матч у календарному 2015 році. Найважливіший, найскладніший матч. От, Володимиру Григоровичу, що очікуєте від цього матчу? Ви вже сказали, що прийшли вболівальники. От наскільки він для вас важливий? Ми очікуємо, це боротьба за 6 очок турнірній таблиці, це боротьба за лідерство. Це матч
В разі перемоги, я вважаю, що команда, яка переможе в цьому матчі, та буде лідером чемпіонату України серед команд першої ліги в міжсезоні. І піде у відпустку лідером. Так що це матч за перше місце, це матч за лідерство, матч за перспективу. Тому матч, мабуть, буде, не мабуть, я впевнений в цьому, що буде дуже напружений, дуже цікавий. Ми робимо спеціально вхід вільний. Запрошуємо всіх бажаючих. Робимо запрошення. 10 300 запрошень буде віддано в школи, навчальні заклади людям, які побажають прийти на цей матч. Так що давайте в місті скажемо. В місті скажемо, давайте. Чи потрібна команда Черкаський Дніпро в прем'єр-лізі? Черкащанам вона потрібна чи ні? Місту Черкаси і Черкаській області. Я думаю, однозначно потрібна команда, така команда в Черкасах, оскільки це буде взагалі історичний результат для черкаського футболу. Я дуже вам дякую, що прийшли до нашу студію, що знайшли час. Бажаю Черкаському Дніпру, вам особисто, зреалізувати всі ті амбітні плани по розбудові клубу і, звичайно, побільше перемог, щоб команда демонструвала результат і таки була в прем'єр-лізі, і щоб була віддача. Друзі, це була програма «На пульсі спорту». Я, в свою чергу, також запрошу вболівальників на центральний стадіон. Цієї суботи Черкаський Дніпро «Зірка». Надважливий, надцікавий матч нас очікує. Приходьте, підтримуйте команду. Дякую, що були з нами. Побачимось у цій студії за тиждень. До побачення.